Привіт-привіт! Знаходимося в Запорізькій області, село Ударник, товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ «Агробрама». Сьогодні ми у Андрія, знаходимося на його полях дослідних разом з Макош, закладали добриво. Це ми з осені давали 100 кг універсал Макош зборем і при посіві давали 70 кг на гектар. І потім по підживленим працювали у фазі 10-12 листків соняшнику. Давали сульфат магнію семиводний 5 кг на гектар, НПК Wonder Red 10-20-30, це в діючій речовині, азоту, фосфору і калію там 3 кг на гектар, і Wonder Bor 1,5 літра на гектар. Зараз ми, комбайн у нас, ви бачили, рухається в полі, з молотами побачимо, які результати, що воно і як воно показало. Я говорю, це плят по осені вважаю, так що так, па-па. Результати досліджень. 10 гектар досліду по вирощуванню соняшнику. 2,25 тонн на гектар. Це 9,5 бункерів. У порівнянні з іншою технологією вирощування, це реально дуже хороший результат. Незважаючи на несприятливі умови даного регіону та невисокої родючості.